Мої вітання шановним глядачам. Якщо ви шукаєте зварювальну маску Хамелеон, в якій дійсно можна варити прихватками на малих струмах, і очі в кінці зміни не вилізуть на лоба, маску, яка зручно сидить на голові і не коштує як космічний корабель, то ви потрапили за адресою. Знайомтеся, маска Хамелеон ISAP A40. Я активно користуюсь нею вже більше місяця, разом із напівавтоматами SSVA 270, Штурм, Енергія Зварка, Вулкан і Буран. Тож сьогодні розкладу усе по поличках, що сподобалося, а що не дуже, і чи варто обирати саме цю модель. Тож почнемо з упаковки. На відміну від ультрабюджетних моделей, маска Хамелеон для зварювання ISAP A40 поставляється в міцній картонній коробці, а не просто у плівці. Корпус виготовлений з міцного пластику, монолітний і не деформується. Просторове положення регулюється по горизонталі та вертикалі. Зовні маємо регулювання ступеню затемнення від DIN 9 до DIN 13 і кнопку для режиму шліфування болгаркою. Світлофільтр класу True Color забезпечує природну кольоропередачу, що дозволяє чітко бачити зону зварювання. Картинка у блакитно-синіх тонах. При світлому режимі фільтр відповідає ступеню затемнення DIN 4, а час спрацювання складає 0,07 мілісекунди. За моїми відчуттями, все працює миттєво, без дискомфорту, на відміну від дешевих моделей, які часто миготять десятки разів на секунду, особливо у сонячну погоду. Всередині маски на світлофільтрі є регулювання чутливості та часу спрацювання затемнення. 4 сенсори реагують на світлодіодні прожектори, але ігнорують, наприклад, бічне освітлення чи сонце, що допомагає уникнути небажаного миготіння. Розмір оглядового вікна становить 100 на 50 мм, можливо, хтось вважає його занадто малим, але в ньому видно абсолютно все необхідне. Я зварював як напівавтоматом, так і ручною дуговою зваркою, і навіть при різанні плазморізом зображення було чудове і видно все, що треба бачити. Якщо чесно, не зовсім розумію, для чого роблять світлофільтри дуже великих розмірів або з бічними віконечками, адже ці ноу-хау дають не стільки комфорту та користі, скільки додають надлишкової ваги до маски, за що шия точно вам не подякує. Як показала практика, маска Хамелеон ISAP A40 для прихваток – гарний варіант, бо з того часу, як вона в мене з'явилася, то візи на мочі вже не капаю, а це багато про що говорить. Батарейка змінна, що є великою перевагою у порівнянні з моделями типу Arctotic Sun L9. Світлофільтр легко знімається, він закріплений 2 латунними болтами і може бути вивернутий як пальцями, так і шестигранником. Прошу зауважити, що всі різьбові з'єднання виконані з латуні, а не пластику. Між зовнішнім прозорим захисним склом та кожухом рамки є ущільнення, яке запобігає потраплянню шлаку. Тому розпечений шлак не залетить у шпарину і не прикипить до поверхні світлофільтра, як це було з маскою від Vitals. А ось додам і ложку дьогтю. Зовнішнє захисне скло має розміри 94 на 114 мм. Воно трохи більше за стандартне і коштує близько 150 гривень. Якби воно було стандартного євророзміру 90 на 110, то це була б просто знахідка, бо такого розміру захисне скло можна знайти навіть за 25 гривень. Щодо комфорту, голів'я маски обладнане адаптером, який забезпечує зручну посадку, а також фіксатором, що запобігає випадковому зсуву у піднятому положенні. Хоча фіксатор пластиковий, наразі він працює безвідмовно. Зараз подивимося, як видно через цей світлофільтр, але від себе додам, що камера реагує на світло і підлаштовується. Тому очима видно все трошки інакше. Кольори яскраві, у блакитних тонах і видно дуже добре. Картинка дуже прозора.
Щодо ціни. Наразі Ісаба 40 коштує близько $120, з невеликими коливаннями в ту чи іншу сторону. Якщо хтось вважає цю суму завищеною, то вийміть свій телефон і порівняйте вартість телефону і маски. До речі, будь ласка, без коментарів про Nokia 1100, їх вже давно ніхто не використовує. Я, наприклад, ніде не бачив оголошень типу «продаються нові очі з 2-річною гарантією всього за $120». А ось так виглядає маска після місяця активного використання. Якщо відмити від копоті, то буде майже як нова. Якби було доступне дешеве захисне скло відповідних розмірів, для багатьох зварювальників вона була б справжнім бестселером. Звісно, це не 3М з-під глаз чи обтрель, але за свою ціну я однозначно рекомендую Ісаба 40. Якщо ви користуєтесь цією моделлю або маєте певний досвід роботи з іншими масками, поділіться в коментарях своїми враженнями. Кому відео стало у нагоді, лайк, попереду ще багато неупереджених оглядів. Бережіть свій зір і хай вариться без сюрпризів. До нових зустрічей!